художники, мистецтвознавці та представники громадськості проти призначення нового директора Хмельницького обласного художнього музею Ольги Долінської. Кажуть, жінка не професіонал цієї справи. За плечима має диплом диктора телебачення, щоправда, закінчила й магістратуру державної служби. Її роботи у мистецькій сфері ніхто не бачив. Тоді як поки що діючий директор обласного художнього музею Лариса Чернова більше 20 років пропрацювала у творчій індустрії. Вона могла організувати колектив таким чином, що розробити фестивалі, арт-колажі, якісь акції, які були не тільки для в стінах самого музею, але і поза ним, і зібрати величезну, так би мовити, аудиторію, яка є постійні, так би мовити, прихильники музею, які весь час збираються тут. З Ларисою працюємо давно. Я рахую, що це настільки вихована, інтелігентна, розумна людина. Це настояще, як би сказати, лице нашого музею. І тут раптом гарна дійсна дівчина, але її ніхто ніде не бачив, ми її не знаємо. Покажіться, будь ласка, зробіть якусь реальну справу і тоді претендуйте на таку високу посаду. Активісти та митці написали звернення до голови обласної ради Михайла Загородного та депутатських комісій, де вказали, чому вони проти подібних призначень. В конкурсі перемогла колишній прес-секретар одіозного голови обласної державної адміністрації Василя Ядухи Ольга Долінська-Юрчук. І відбулося це завдяки старанням іншої посадової особи часів злочинної влади, кандидата в депутати від партії регіонів, з певних зрозумілих для нас причин нелюстрованої свого часу начальника обласного управління культури Ірини Трунової. Саме вона шляхом неформального впливу на членів комісії, здебільшого підлеглих їй по роботі, змогла просунути на посаду одну із своїх кандидатур – Ольгу Долінську. Конкурс на заміщення посади директора Хмельницького обласного художнього музею відбувся 8 червня. На місце претендували троє. Це Ігор Петраш, який колись керував цим комунальним закладом, Лариса Чернова, діючий директор, та Ольга Долінська, головний спеціаліст управління культури ОДА. Обирала кращу спеціально створена комісія. Спочатку ми розглядали їх текстові там біографії, мотиваційні листи і все так далі, рекомендаційні листи – це на першому засіданні. А на другому засіданні розглядали вже саме, кожен кандидат представляв свою програму дії на рік і на 5 років. Розглядається креативність ідей, розглядається навіть манера подачі. Директор має бути менеджером, перш за все, і тому це також враховувало членами журі. Визначалися із кращою кандидатурою таємним голосуванням. На третьому місці з результатом в один голос опинився Ігор Петраш. Лариса Чернова отримала 2 голоси, решта, а це 6 членів комісії, підтримали Ольгу Долінську. І хоч у мистецьких колах жінка не надто відома, зате добре знана у владних. З 2010 року її можна було побачити поряд із одіозним Василем Ядухою, на той час головою Хмельницької облдержадміністрації. Ольга Долінська була його радником, а ще, як зазначає у своїй біографії, заступником начальника відділу забезпечення діяльності керівництва апарату ОДА. Людина непублічна, писала на офіційний сайт облдержадміністрації про діяльність Василя Ядухи і для самого екс-губернатора. Та вже у 2014-му, коли владу від Бога майданівці зі сльозогінним газом та бійками повикидали з крісел, Ольга Долінська перевелася працювати в обласне управління культури, національностей, релігій та туризму на посаду головного спеціаліста, де працює і досі. Запевняє, у неї за плечима достатньо досвіду і вмінь, аби перетворити художній музей з класичного в інноваційний. На меті нові програми, освітні програми для дітей. Це така програма, як музей для дітей. Музей відкритий для молоді. Планую зробити нові проекти співпраці з людьми, які мають обмеження в руці з обмеженими можливостями. Це спеціальні конкурси. Також планую започаткувати новий, такий, на мою думку, цікавий проект. Це народна картина, де кожен відвідувач може долучитися до створення такого маленького шедевру. Активісти запевняють, що Ольгу Долінську просунула на посаду її нинішня керівниця, давня колега Ірина Трунова. Якраз вона свого часу балотувалася у депутатство від партії регіонів, була серед її членів і неодноразово з'являлася на партійних мітингах у перших рядах. У 2014 році Ірину Трунову за зв'язки із регіоналами неодноразово хотіли люструвати. Викликали на Раду Майдану, де під крики «Ганьба» намагалися змусити написати заяву на звільнення. Однак не вдалося. Ірина Трунова і досі на посаді. Ба більше, має документ про те, що люстрована і відкидає будь-які звинувачення щодо сприяння своїй колезі Ользі Долінській у перемозі. Згідно статті 26 Закону України про музеї та музейну справу, доповнили частинами 6 та 7 такого змісту.
керівники державних та комунальних музеїв призначаються на посаду шляхом укладання з ними контракту на 5 років за результатами конкурсу. Управління культури, національної релігії та туризму не проводить конкурси. Це є прерогативою обласної ради. Тому впливати на демократичність, прозорість ми просто не маємо права. Та активісти переконані, що вплив таки був неформальний і не тільки на підлеглих Ірини Трунової, а й на депутатів, які були у складі комісії. Депутати обласної ради, які голосували, вони були вже, їм була вказівка про те, що вони мають проголосувати саме так, як проголосували. Ті, які проголосували за Долінську. До речі, укладає договори із новими керівниками комунальних закладів культури лише голова обласної ради. Одноосібно такі рішення не виносяться на розгляд депутатських комісій та сесії. Однак у зв'язку із супротивом громадськості Михайло Загородний обіцяв ще подумати, як можна розв'язати конфлікт. Я не знайомий з цією людиною, абсолютно не знайомий. Чую оці якби коментарі і відгуки, визначаюся з тим, що можливо мені треба буде. Дав завдання, щоб мені хоча б надали більш детальну інформацію мої відповідні служби. І я думаю, що я хоча б зустрінусь, поспілкуюсь для того, щоб думати про формат прийняття рішення. Тобто, хоча я пояснив, що законодавчо я дуже обмежений в рамках. Я повинен підписати контракт з переможцем конкурсу. Переконувати голову обласної ради не підписувати контракт із Ольгою Долінською взялися ще й голови депутатських фракцій. Як і громадські активісти, вони написали листа Загородному. Кажуть, вкрай необхідно змінити процедуру призначення директорів комунальних закладів. Конкурс показав свою неефективність, таємне закрите голосування. Мені думається, що це пахне якимось таким договорняком, як висловлюються окремі політики. Мені це не подобається. Я вважаю, що сильні кадри, професіонали, їх потрібно захищати. Не так багато в країні і в області, зокрема, їх залишилося. Шоковані результатами конкурсу і представники громадської організації «Український центр розвитку музейної справи». До речі, саме вони ініціювали введення конкурсної процедури при заміщенні посад директорів закладів культури. Бо вважали, такий підхід дозволить позбавити керівників НЕРОП можливості просиджувати штани в музеях, а ще виключить одноосібні кулуарні призначення. Натомість стикнулися з іншою проблемою. Через кадровий голод на керівні посади у музейній сфері призначають непрофесіоналів. Я не розумію, для чого і чому можна міняти успішного директора в успішній установі. Тоді, коли директор не є пенсійного віку, коли директор працює повний сил і наснаги, і всього-всього іншого. Я не розумію, як собі на плечі можна брати вантаж у вигляді музею в проблемний у країні час для культури, тоді, коли ти не маєш досвіду роботи в музеї взагалі. Те, що ми маємо на сьогодні, всі ці такі подібні випадки закінчуються повним фіаско. Укласти контракт із новим керівником Хмельницького обласного художнього музею голова обласної ради мав 20 червня. Та підписання відклали з ініціативи переможниці конкурсу Ольги Долінської. Вранці 20-го числа на адресу голови обласної ради надійшла заява від переможниці, в якому вона просила відтермінувати підписання відповідного контракту, відповідного розпорядження щодо призначення на посаду, оскільки вона вбачає, що перш ніж призначити на посаду, необхідно провести відповідні перевірки контролюючими правоохоронними органами щодо фінансово-господарської діяльності комунального закладу. Наскільки затягнеться перевірка художнього музею, невідомо. Та незадоволені таким розвитком подій депутати обласної ради обіцяють винести питання щодо призначення директора художнього музею на засідання профільної комісії та сесії. Наразі керівництво комунальним закладом здійснює заступник директора Марина Заславська. З Ларисою Черновою обласна рада розірвала контракт 19 червня.